Від 450 до 3100 гривень. Грошова допомога, яка виплачувалася раніше до 9 травня, зараз передбачена до Дня Незалежності. Це разова виплата ветеранам війни, учасникам бойових дій, жертвам нацистських переслідувань за особливі заслуги перед батьківщиною та ще кільком категоріям громадян. Перша категорія – це в нас особи з інвалідністю, наслідок війни і колишні ув'язні. Дивлячись від групи інвалідності, тобто ця виплата складатиме мінімально від 2700 до 3100 гривень. Фактично, це ті всі пенсіонери, я би так сказала, які є на обліку пенсійного фонду, вони всі отримують ті виплати уже зараз у серпні місяці разом із відомостями. Без всякого до нас приходу, фактично, дата виплати кожного пенсіонера разом з своєю датою виплати пенсії, вони отримують ці доплати. Друга категорія – учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності, а також колишні неповнолітні в'язні концтаборів чи гетто і ті, які народилися у місцях примусового тримання їхніх батьків. Вони отримають по 1000 гривень. Третя категорія – це особливі заслуги перед батьківщиною, безпосередньо, які брали участь у захисті суверенітету нашої країни. Так же само ця сума виплат складає 3100 гривень. Четверта категорія у нас йде – це члени сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, учасників і так далі сімей. Так же само ця виплата у нас найменша, вона складає 450 гривень, це більше 650 гривень. І п'ята категорія – це у нас особи, учасник бойових дій, це, скажімо так, члени родини, які так же само, я би сказала, більшість з них вже оці виплати у нас отримають, це 450 гривень. Усіх отримувачів одноразової матеріальної допомоги до Дня Незалежності умовно поділили на три групи. От першу групу – це ті, як я вже сказала, яка здійснюється виплата учасникам всіх. Але при цьому зверну увагу, що для того, щоб ця виплата була здійснена, обов'язково має бути в нас посвідчення учасника бойових дій. Фактично, вони вже всі у нас ці виплати отримують. Якщо взяти по кількості, то у нас на сьогоднішній день цивільних, я би так сказала, да, пенсіонерів, які отримали виплату, це 3840, і військових у нас 2454 особи. Цим пенсіонерам виплатять загалом майже 9 мільйонів гривень, каже Анастасія Пентик. Друга група у нас – оці ці разові виплати військовослужбовцям, і поліцейським, і так далі. Значить, це ті, які у нас не є пенсіонери, перебувають на роботі установ. Тобто вони працюють в воєнкоматах, працюють в військоматах, в всіх силових структурах. На них нам подає заявку, відповідно, ця структура, де вона працює. На сьогоднішній день ми прийняли вже 25 заявок. Відповідно, приблизно у нас області біля 30 таких організацій, 25 прийнято. Фактично, ми вже 14 них опрацьовано і сплочено. Такі категорії отримують по 1000 гривень одноразової допомоги. Уже виплачено на суму майже 3 мільйони гривень. Подати заявки ще можна до 1 жовтня. Якщо хтось не встигатиме, так, значить постанова передбачає до 1 листопада остаточно опрацювати. Тому що серед них ще є категорія людей, от які, наприклад, ніде не працюють. Маємо таких, так? Або є підприємці і так далі. Вони фактично мають тоді особисто самі звернутися до нас, але обов'язково повинні мати посвідчення учасника бойових дій. Значить, у серці наші центри, незалежно від місця проживання, в будь-який сервісний центр, подати цей пакет документів, який передбачається, там паспорт, код, посвідчення основне і так далі. І тоді відкрити рахунок, на який рахунок ми ці кошти їм перерахуємо. Отримувачі разової допомоги у випадку її невиплати до 1 жовтня мають звернутися до сервісного центру пенсійного фонду за місцем проживання та отримати кошти до 1 листопада.